41-й президент США Джордж Буш відзначив свій 85-й день народження і неабияка стрибком з парашутом. Хоча для Буша-старшого це стало вже традицією. Це саме він робив і у свої 75, і у 80 років. 85 років і вільне падіння зі швидкістю майже 200 км на годину. Саме так 41-й президент США відсвяткував свій день народження, вистрибнувши з літака на висоті у більш ніж 3 тисячі метрів. Це просто неймовірні емоційні відчуття. Я зовсім не почуваюся на 85. За м'яким приземленням екс-президента спостерігала уся його родина і друзі. Дружина Барбара привітала чоловіка з поверненням на землю. Барбара, що думаєш? Ти мій герой? Джорджу Бушу було 20 років, коли він вперше вистрибнув з парашутом. Йшла Друга світова війна. Його літак збили над океаном, і Бушу старшому довелося катапультуватися. Екс-президент добровільно скакав з літака ще 6 разів, навіть незважаючи на перенесену складну операцію на спині. Свій нинішній вчинок Буш старший пояснив двома причинами. Першою є те, що він більше не може грати у гольф, посміхаючись, сказав екс-президент. Ну а про другу причину він говорить так. Коли ви старієте, це не означає, що ви повинні скласти руки. Вставайте і робіть щось, ідіть і насолоджуйтеся життям. Нинішній стрибок з парашутом був не з легких, адже приземлитися потрібно було на невеличку галявину біля церкви, де 54 роки тому Буш-старший одружився з Барбарою. Утім, зараз все позаду, і 41-й президент США уже планує свій наступний стрибок з парашутом у свої 90.